Всім привіт, друзі! Це друга частина. Я продовжую тестувати різні предмети, наскільки вони добре пропускають альфа-частинки. От, радіоактивне випромінення. Це у нас контрольне джерело від китайського датчику диму. Ось такого HIS-07. От. Альфа-випромінення. Тестуємо, як воно проходить через різну сльоду. От я покупляв різну сльоду, також я розбив різні детектори, датчики. Оце з МКС-07 пошуку. Я розбив лічильник C9AM-1. Оця блискуча слюда. От я її тестував, наскільки вона затримує альфа-частинки. Порівняно з лічильником Гейгера-Мюллера СБТ-10А, саме альфа-чутливим. Чому я це перевіряв на практиці, а я не довіряю паперам. Там все, що написано, це вже не актуально. Так, це друга частина. Перша, хто хоче подивитися, є в описі під цим відео. Зразу посилання буде на першу частину. Це друга. Значить, продовжуємо. Ось тут я записував всі показники. Значить, наше джерело з датчику диму випромінює нашим детектором. Серед ось цих всіх трьох тут всюди СБТ-10А встановлений, от, але різну має чутливість до альфи. Цей найгірше бачить альфу, тобто сліпенький трохи, цей краще трохи і цей найкраще. Максимальна чутливість, ну десь в 10 разів більше, ну до 10 разів ніж цього. Значить, ми змогли зафіксувати ось цим нашим детектором СБТ-10А слюдяним вплотну до слюди голою альфа плюс гамма 386 CPS імпульсів в секунду. Перегородили листком паперу щільним одним і у нас залишилось тільки 62 CPS імпульсів в секунду. Це чиста гамма. Ну, тобто віднімаємо, і чистої альфи у нас виходить 324 імпульси в секунду. Від цього джерела ми здатні зафіксувати ось цим дозиметром, лічильником СБТ-10А. І продовжуємо далі. Це далі 4 мм паперу, там десь пару сотень листків паперу. Вже гасить низькоенергетичну гаму, а вона тут саме 60 кОВт від америці 241 ізотопа, вже виходить 37 CPS. Тобто папір товщиною, стопка паперу товщиною 4 мм затримує низькоенергетичну гаму і рентген, яка має енергію 60 кОВт. Досить потужно. З 62 до 37 зменшилось покази в імпульсах в секунду. Чистої альфи від джерела ми здатні зафіксувати 324 CPS імпульсів в секунду вплотну ось цим дозиметром. Ну, насправді там летить, ну, в 5 разів більше приблизно альфа-частинок. Просто на 2023 рік не існує таких детекторів, які би зафіксували всі альфа-частинки, які в потоці тут летять, таких не існує, ще не винайшли. Максимальна чутливість до альфи – це десь близько 20%, і вона якраз от в ось цих детекторах СБТ-10А. От. Детектор має бути ось такий прозорий, ну в ідеалі, ну, якщо ви купуєте максимально дорогі, нові, то він ось такий прозорий, всередині окислів немає, як бачите. Кристаликів немає, різнокольорового нічого немає. Ідеально прозора слюда, всередині ідеально чистий, одного кольору, рівномірно. От. Ось так виглядає. Але все одно він може навіть такого вигляду зовні, може бути сліпий до альфи і трохи сліпий до бети. Це потрібно на практиці перевіряти, яка в нього чутливість. Тобто активність відома нам, ну, по паспорту в цьому детекторі диму у нас відомо в бекерелях, в кюрі активність цього джерела. Ми знаємо конкретно, скільки там розпадів в секунду, альфа-частинок вилітає, все відомо. А скільки зафіксується, от вже й дивіться, який відсоток змогли зафіксувати.
Так, далі продовжую тестувати. Я купив спеціальну слюду. Ось таку. Вона використовується, ну, багато де. В мікрохвильовках більш товсту використовують, щоб проходили мікрохвилі через ню. В трансформаторах використовують, в конденсаторах. І просто як діелектрик в платах, в електроніці, багато де. От така є технічна слюда. От. Тут штангоцеркуля немає. Пізніше замірюю, зніму відео, товщину покажу цих всіх предметів. Ну, тих, які цікаві будуть, які пропускають хоч трошки альфи. А зараз просто тестуємо, наскільки альфа-частинок вони здатні пропустити той чи інший матеріал. Це наша слюда. Ось так вона виглядає, блискуча, тонесенька. Ну, всі матеріали, які я буду тестувати, вони тонші, ніж 0,5 мм. Ну, там в мікронах вимірюється товщина. От, в мене є мікроамперметр дуже точний. Ну, окреме відео буду знімати. Зараз тестуємо просто, які предмети здатні пропускати хоч трошки альфи. Так, ну і заодно побачимо гаму 60 електронвольт, як вони пропускають, бо вона також легко гаситься, як ви бачили самим папером. Так, беремо цю слюду і тестуємо. Вмикаємо дозиметр, вмикаємо в режим усереднення. Так. Перевіряємо. Так. Закриваю джерело. Ну, покажу вам. Тут ні. Хто не бачив ще першу частину. От, просто. 376 там максимум покаже імпульсів в секунду. Так, закриваємо слюдою і те саме робимо, вплотну привожуємо. Так. Обнуляємо. Що ми бачимо, вона гасить альфу повністю, так як лист паперу. Гасить. Так, беремо другий листочок слюди. Може вони різні по товщині, візьмемо інший. Те саме. Гасить повністю альфа. Значить, слюда занадто товста для цього. Беремо цей. Також гасить. От зараз я сліду заберу. Так. Будемо робити простіше. Ось так я зараз. Ось тут поставимо джерело.
От ми. Такі геометрії. Триста п'ять імпульсів в секунду. Накриваємо слюдою. Все таки трошки пропускає альфа, бачите. Гамма там 62 імпульси в секунду, а тут показує нам 77. Трошки альфа пропускає ця слюда. Ну, не сильно. Давайте візьмемо ще. Може вона тут різної товщини? Таке може бути. От пару альфа-частинок все-таки пробивається. Так. Ще раз папір візьму, звичайно. От. Нам лист паперу один. Закриємо. Тим чином пробивається 74. Через один візьмемо, положимо. Три. Ось такі. Вже 58. Добре, напевно, я зроблю набагато точніше заміри. Я візьму лічильник ARS-BT10, ще більш чутливий до альфа. У мене є такі максимально чутливі. Так. І протестуємо на ньому. Причому я його на проводках виведу окремо. Так. Дозиметр. Так, взяв я інший лічильник Грегорі Мюллера. Це відбірний. Ідеал, вони набагато дорожчі. Зараз поясню, чому. В нього чутливість до альфа максимально можлива. Серед всіх SBT-10A, ну і всіх існуючих в світі лічильників Гейгера. Так, зараз я відкрию. Угу. Так. Вам продемонструю. От я тестував і собі підписав. Майже 2000 імпульсів в секунду було від китайського детектора диму на один анод. Тільки один анод підключений. І дуже далеко бачить альфу, ну там десь на 4 см. От всередині ідеально прозора слюда, немає різнокольорових окислів, чиста ось така. Гарно. Зараз продемонструю його чутливість. Аноди я спаяв наступним чином. Нам всі не потрібні, я обкусив ось тут, і ми будемо задіювати тільки шостий анод, от він, номер 6. Чому? Зараз поясню чому. Щоб коли я
підносив джерело альфи, щоб альфа-частинки не летіли на сусідні аноди і там імпульси не запалювали. А ми бачили, скільки конкретно один анод сприймає імпульсів вплотну. От. Так більш точно будуть покази. От, під'єдную на шостий анод один тільки. І катод 11 мінус. Ось так перевернемо. Щоб вам все видно було. Так. Імпульсів в одному ноді буде менше. От мало їх. Це на природній фон, так мало їх. Добре. Ну, тепер можна нормально тестувати. Так, я візьму і заклею маляркою острівку те джерела, щоб ми не проткнули сліду. Таким чином нам потрібен тільки центр. Так, ну от, залишу ось так, острі культи заклею, сліду не проткнемо. Ну і шукаємо цей анод один, от бачите, крайній не реагує взагалі. Оп, а цей реагує. Він посередині чи ні? Ну тут 10 анодів, він майже посередині, я позначу, де він вам покажу. Ну, дивіться, цей ні. Так, центр. Щоб ви ще бачили, де центр джерела, я ось так вам зроблю. Ось тут центр. От шукаємо який саме. Ось цей. От він. І вам тут намалюю, де саме він знаходиться. Цей воно такий у нас активний. Ось тут він знаходиться. От, вам буде зрозуміло. От, реагує тільки вздовж цього аноду одного. Ось тут він. З цієї сторони 1, 2, 3, 4, 5. І тут з цієї сторони 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 з цієї сторони рахується. От, з тієї сторони починається рахунок, так як вони пронумеровані і написано. Ну і дивіться, от в режим усереднення ми перейдемо. Природній фон у нас. Ну тут зазвичай 2 імпульси в секунду, у нас буде в 10 разів менше. Буде 0,2 імпульса в секунду, так як зараз на дисплеї. В 10 разів менше, бо один анод під'єднаний. Це актуально, коли великі потужності якраз випромінення.
Просто відключаєте аноди, скільки вам треба, залишаєте 1, 2, 3, щоб вас не було зашкало на вашому дозиметрі, на дисплеї. Так, ну і дивіться, яка чутливість. В цього була чутливість гамма плюс альфа 386 CPS, імпульсів в секунду. Це причому на всіх анодах, скільки там летіли в сторони. А це на одному аноді, дивіться, яка чутливість цього детектора, відбірного, елітного. Саме альфа-чутливий, дивіться, підношу. І ми обнулимо дисплеї. От, будь ласка, 1950-60. Можемо зробити ось так навіть, от. Більше 2000 навіть показало. От я зафіксував, будемо вважати так. Нам навіть такої точності не потрібно. Так. Альфа плюс гамма дорівнює 1957. Бачите, наскільки чутливіший. А ось цей показує там альфа плюс гамма десь, не пам'ятаю, скільки там було, 70 десь. 70, от на скільки разів. Тепер перегородимо це куском паперу. Одним куском паперу. І перевіримо, наскільки він затримує альф. Бачите, один анод фіксує альфу всього 25 імпульсів в секунду. Тільки 25. Так і напишемо. Гамма 25 CPS. Тепер ложимо два листка паперу. Що у нас було? Пусково обнуляємо. Вже 24-20, ну майже так само. А тепер положимо сотні листків паперу, от товщиною 4 мм. Це стопка. Наливаємо. І вже всього 7 імпульсів в секунду. Тобто низькоенергетична гама, енергію 60 кВт, дуже добре гаситься стопкою паперу 4 мм. Товщиною. От. Скільки 8 показує мій CPS. Так і запишемо. 8, 10, хай буде. Гама 4 мм. Папір дорівнює 10 CPS. Так. Гамма, добре. Візьмемо, наприклад, 5 листочків. 1, 2, 3, 4, 5. Двадцять два CPS, 21, 22, 5 штук,
ефір. Дарівний 22 ЦПС. Так, добре. Тепер переходимо до тесту. От наша слюда, яку я купив. Вложимо. Тестуємо. Обновляємо. І що виходимо? Да. Накупна. 25 ЦПС. Вона не пропускає альфу взагалі. Так як гасить, так як шматок паперу рівно. Бачите, 25 ЦПС і 25. Добре, ця слюда не пропускає. З мене інший шматок слюди, може він тонший. Двадцять два, ще менше. Він ще, крім цього, ще гасить гаму. Так. Не пропускає альфу ця слюда взагалі. Затовста або склад не такий, як потрібно. Пробуємо іншу. О, ця ніби тоненька. Так, на дотик. І скригоче, коли витреться цю слюду. Це справжня слюда. От, не пропускає. А ні, ця трошки пропускає, вон. Було 25, вже 28-29 ЦПС. Пару альфа-частинок пролетіло. Зараз виберу якусь потоншу. Вони різні, видно, товщиною. І товста не пропускає, тонка пропускає. Так. Товста, товста. Треба ще тоншу набагато слюду, ніж ця. Ця занадто товста. Зараз спробую її розслоїти. Якщо вийде. І замірюємо. Так, а от я рвав. І вона тут слоїлась. Ну, так просто розслоїти не вийде. А ні, от вийшло. От я зняв тоненький шматочок. Він реально дуже тонкий. От, в мене вийшло розслоїти її. От. Дуже тоненько. Ставлю. І перевіряємо, як вона тепер пропускає альфу, ця слюда. Повітря вона не пропустить. Можна надути як... Дивіться, пропускає повністю. Чудово. Ну, не повністю, ну... 1170. От, іменно на слюду я поставив. От, воно, бачите? От. Тобто, від товщини слюди залежить, наскільки вона добре буде пропускати альфа-частинки. От, я розслоїв. Зробив тонесенько, як пакетик целофановий, навіть тонше. От, а порвати її, ну, важко, я зусилля приложив. То повітря не буде пропускати. Ось так, можна розслоювати її, і тоді буде пропускати. Ну, така товста, ні. Давайте візьмемо цілу стопку слюди, і подивимося, як вона затримує гаму. От, поставив, тут багато. Скільки? 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ну, десь 50, 100 штук. Так, ложимо.
І дивимося, як гамма буде пропускати. Гасить гамму конкретно з 25 ЦПС до 4 ЦПС. 20 гамма-квантів в секунду погасила ось ця стопка сліди. Товщина її виходить, зараз скажу вам, товщиною. Товщиною 2 мм сліда вже гасить гамму енергію 60 кВт. Дуже сильно. 20 імпульсів в секунду гамма-квантів загасило. Так, з цією слідою розібрались. Далі саме цікаве починається, тому що я підготував дуже багато матеріалів цікавих. І мені самому буде цікаво побачити, і люди дізнаються це, тому що цього ніхто не робив на Ютубі і взагалі в інтернеті ніде не нагуглити, не знайдете такої інформації, щоб це хтось перевіряв, тестував. Я перший це зроблю, бо мені самому цікаво. Значить, існує слюда, називають так обгортку, якою обгортають букети квітів. Її називають чомусь слюдою. Я вирішив розібратися. Я думав, це якийсь поліетилен, поліпропілен, целофан. І ще парфуми. Якщо ви напишете слюда, там в пошуку в Google, слюда купити, і вам виб'є купу пачок парфумів різних дорогих, елітних, виявляється, що їх загортають зовні в слюду. Ну, це в таку плівку прозору, вона називається слюда. І я вирішив перевірити, чи це справжня слюда, чи що це таке. Так, парфумів у мене тут нема, але багато де я зустрів саме цю плівку. Значить, починаємо тест. Перше. От, наприклад, продається керамітне українське з правильним кольором. І в них упаковка шелестить так, як слюда. Це не пакет, не поліпропілен, не поліетилен, це точно щось інше. Я відірву шматочок, і не так просто відірвати, не вийде, треба гостем. От. Протестуємо перше її. Ось такий матеріал, порвати руками неможливо, але дуже тонкий, в мікронах прям товщина. Ну, заміряємо, як воно пропускає альфу і гамму. Дивіться, добре навіть пропускає по звуку чую. Дивіться, вона пропускає альфа частинки. Супер. 32-35 ЦПС. Ну, 34 будемо рахувати. 34 ЦПС вона легко пропускає. Так і напишемо. Сірники. 34 ЦПС. Так, 34 ЦПС. Я здивований. Звичайна упаковка сірників настільки тонка і щільна, що пропускає альфа-частинки. Дивіться, я її навіть порвати не можу з усієї сили. Отеж білі пальці. О, якщо її розтягнути, давайте її розтягнемо. Вона ще товщину зменшить, до речі. І замірюємо. Ні, навіть розтягнути не можу. Дуже щільний матеріал. Ну, трошки розтягнув по центру. Давайте там і поміряємо. Трошечки розтягнув. Ось тут. Замірюємо, чи більше пропускати почало. Чую, що більше. Дивіться, дійсно більше почало пропускати. Вже 40. Стоп, по центру поставлю.
Ну, ні, майже не змінилось. Я її не можу розтягнути щільно. От. Будемо знати так. Добре, далі. Наступний матеріал. Маска від ковіда. Шелестящий такий, також само шелестить. Да, чи що це? Тестуємо, давайте. Як вона... Також пропускає 37, дивіться. Тридцять шість стабільних. Пишем. Маска. 36 CPS. Далі. Далі. Картонні паперові стаканчики одноразові. Вони також такі шелестить їх упаковка. Зараз протестуємо її. Давайте, як вона пропускає альфу і гаму. Ну ця альфу не пропускає. 25 CPS, 25-26. Так як і стакани. 25 CPS. Добре. Стакани ні. Далі. Оце на Пасху. В гортки на яйці. Також слюда упаковка. Тестуємо. Пропускає. Ви бачили? Дивіться, пропускає. Пропускає. 33 CPS, сміливо пишем. 33 CPS. 33 CPS. Можемо їх ось ці попробувати. Ну, це, по-моєму, поліетилен. Там можна почитати, що воно. Термоусадка. Ні, не пишуть. Китай виробник. Ну, протестуємо. Давайте, як воно гасить. Альфу, гамму. Ну, гасить. Проходить тільки гамму. Дивіться, забираю. Зразу дуже багато. Так, з цим ясно. Далі. Цукерки Бонжур. Вони також загорнуті в слюду. От вона. Тестуємо її. Трошки, ні, ну трошки пропускає, пару альфа-частинок, 27 можемо записати сміливо, так і напишемо. Бонжур, 27 CPS. Далі, салфетки. Салфетки ось такі, також люду запаковані. Давайте її протестуємо. Шматочок. Пропускає альфу, дивіться, пропускає. Пропускає альфу, дійсно. 29 можемо записати. Салфетки. 29 CPS. Ось так.
Далі. Так. Так. Угу. Ось така слюда. Ось ця слюда дійсно схожа до того, що на парфумах покриті. Так, це у нас тест на вагітність. Ось такий. Завалявся. Ну, от на ньому слюда. Зараз її протестуємо. Ніби тоненька. Так, пробуємо. О, звук дуже добрий. Дивіться, як чудово пропускає. Ну, все-таки пропускає Альфа. Дивіться, 33. Є стабільних. 33 можна написати. Ну ладно, 29, там напишу середньо. Ну, пропускає. Все-таки пропускає. Трохи. Далі, що ще тут я підготував? Це звичайна стрейч-плівка для упакування посилок. Великий рулон, напевно, це поліпропилен чи поліетилен, не знаю. Зараз її легко розтягувати, вона еластична. Давайте перевіримо її. Ух ти, клас! То вона чудово пропускає. Зараз я ще один шматок відірву. Зараз відірву. Це звичайна поліетиленова плівка, якою я упаковую посилки і ще будь-що інше. Так. Це її не розтягнув, така як вона з заводу йде. Тому що на її там написано, до речі, на упаковці можна побачити. Ого! Стрейч. Білий. Так, прозорий. 69 CPS. Ого! Ого, досить багато пропускає альфа-частинок. Тепер я її розтягну при вас. Дивіться, ось так можна її розтягнути. І замірюємо в цьому місці, де розтягнули. Дивіться, я розтягнув і почала пропускати набагато більше. Повністю пропускаю майже. 1800 CPS. Ви бачили? Я її не порвав, я просто зменшив товщину, розтягнув. От, дивіться. Бачите? Ну, зараз вже порвав. Розтягнув, і її можна було надути реально як кульку. От, ось тут от розтягнув. Вона чудово пропускає альфу. Ну, було 1800, ви бачили, я запишу. 1800 CPS. Ідеально пропускає альфу і тоненька. От, якщо розтягнути, то взагалі ідеально майже повністю пропускає альфу. Так. Зараз ще раз, от розтягнув. Ну, там все частинки проходять. 1200. Ну, ось так. Це прозорий стрейч. Стрейч-плівка. Що головне, напевно, там написано. Я вже викинув упаковку. Ну, добре. Можна почитати далі. У мене є ще чорна така стрейч-плівка. Давайте її протестуємо. От вона чорна.
Чорна ніби щільніше реально відчувається навіть. Так, да. Плотніше вона. CPS, ну трошки пропускає навіть так. А ні, 32. Ну добре, 32. А якщо розтягнути її, то що буде? Я думаю, також почне пропускати. Добре. От. От розтягнув, до речі, стала прозора. Коли розтягнув в тому місці, де розтягнув, стала прозора. От зараз там я протестую. Де вона прозора стала? Ну, бачите, все пропускає. 1249 CPS. Тобто, чим більше розтягую її, тим вона краще пропускає альфу. От. Можна розтягнути взагалі до прозорого стану, і вона не рветься. Це чорний стрейдж був. Добре, рухаємося далі. Батарейка крона запакована також в слюду. Ось така завалялась в мене. Зараз я її розпакую і ми цю сліду протестуємо. Тестуємо. Це я відчуваю, вона щільна слюда, така груба. Ну, все одно тестуємо. Так, чорна. Добре. Так, слюда з крону у нас дає 28 CPS. Трошки навіть пропускає крона. 30 CPS. Добре. Далі. Тестуємо, що я ще вам підготував. Ще ось таку технічну слюду я купив. Так, дивіться. Ось такі бобіна, рулон. Отакий. От зараз відріжу шматок. Так. Відірвусь. І тут ось така слюда. Напівпрозора. І досить товста, напевно. І ще змащена чимось. Ось така має ще рельєф. Ну, давайте її протестуємо. Так. Двадцять CPS. Вона повністю гасить всю альфу. Все ясно. Так. Добре. Тепер. Що в мене ще залишилось тут протестувати яку сліду? Ще в мене ось така сліда, дивіться. І ось така. Тут одноразовий посуд всередині. От. Давайте її протестуємо. Так. Цього одноразового посуду слюду. Так.
Ну, гасить повні. Ані трошки пропускає. Тарілки. 28 ЦПС. Ось так. Добре, далі в мене ще є слюда. О, це станок бритва. Також ще листик, значить слюда. Пробуємо її, протестуємо. Ось тут, де фарби немає. О, трошки пропускає. 30 ЦПС, бачите, а там, де фарба є. ЦПС. Так, добре. Все, майже все вам показав. Що тут... А, ще от дивіться, що цікаво. Є палички від суші. І тут дуже тонка слюда, я відчуваю. Прямо така тонесенька. От зараз ми її протестуємо. Оп. От. Палички суші. Зараз треба її розрізати. От. Так. В один шар схожу. От наша ця слюда. Пропускає, ну хоч тоненька, але не дуже пропускає. 34 ЦПС. Отак і запишемо. Добре. І ще сліду я знайшов. От. В трубочки для пиття. Ось такі. Ну, візьму і тут посадю. ЦПС. Не пропускає, тільки гаму. Так, можемо взяти звичайний пакетик. Ось такий, як його називають, целофан. Целофановий візьмемо. І протестуємо його нерозтягненому вигляді. О, він чудово пропускає альфу, дивіться. Сам не очікував, дивіться. Розовий такий пакет 340 ЦПС дає. Розовий пакет 340 ЦПС. Круто, тепер розтягнемо його трошки. Його можна розтягнути. Зараз. От розтягнув. І протестуємо його в розтягненому місці. Вже більше стало. 440. 440. Давайте ще розтягнемо. Спробуємо ще. Так, і зараз ще майлар буду тестувати. Не забути, так, от, звичайний пакет, такі кльові показники, дивіться, розтягнув, і вже 1100,
1130 CPS. Як розтягнув, це розовий пакет. Звичайно, як його називають, целофан. Такий великий. Овочі в магазинах їх набирають. Так, далі. Тестуємо. Звичайний пакетик, давайте. Ось такі пакетики для упаковки зіплоки фіолетові. Оце подвійний шар. Ну, давайте одним шаром протестуємо. Не пропускають взагалі, я чую по звуку. Ні, трошечки щось там пропускає. Давайте, ні, взагалі не пропускає. Ні. А ні, трошки пропускає. Зіплок фіолетовий 20. Не пропускає. 24 CPS. Ну, вони ще є червоні, там кольору ця смужка, вони тонші ніби. Та щільніші. Ну, зараз візьму червоні. От в мене є з червоною смужкою, вони ніби тонші. Зараз перевіримо. Зіплок червоний, ну да, трошки тонший. 28 CPS. Трошечки більше. Все-таки пару альфа-частинок пропускає. Ну, небагато. Так. Далі. Прийшла черга Майлар. Я в Китаї замовив майларове одіяло, там спальник, одяг майларовий. Зараз протестуємо. Так. Ось такі майларове одіяло. От. Спасательне, як називають. Зараз тут справжній майлар. Я, до речі, тестував. Закутувався в нього. Дійсно, дуже зберігає тепло. Відбиває. Так, ось такий цей майлар. Ну, справжній оригінальний. Товщина його невідомо яка. Зараз нам головне перевірити, чи альфа він пропускає, чи ні. Так. От. Зараз це і перевіримо. Так, от один шар. Дійсно тоненький. І він прозорий повністю. Через нього я реально бачу все. Так то він ніби відбивається, бачите, не прозорий. Але дивіться, якщо я закрию камеру плотну, то от ви через нього все бачите. Бачите? От. Тобто він прозорий. Просто так відбивається, що ви от зараз мою руку ззаді, ну, трохи бачите. Він повністю прозорий, наскільки тонкий. От, ви все бачите, бачите? Червоний промінь так розходиться. А от без нього. Через майлар. Тобто прозорий. Тестуємо на альфу. Це нам саме цікаве.
пропускаю трохи, скільки що там. Трохи пропускаю по звуку, чому. Не багато, але альфа частинки пропускаю, 33 CPS. CPS. Ну так і запишемо. Mylar. Яво 33. А якщо розтягнемо, візьму кусочок, відріжу і розтягнемо. От він, спробую його розтягнути. Ага, не вийде. Дуже важко. От єлі-єлі трошечки розтягнув, став прозоріший, але це було дуже важко, дуже міцний матеріал. Ну, трошечки більше, 37 CPS стало. Не дуже сильно. Пробую ще розтягнути. Все, порвався. Ну, от максимум розтягнутий кусочок. Спробуємо через нього. Погано Mylar пропускає цей. 32 CPS. Ну так само, 33. Не допомогло розтягнути, ну і не можу його. Ну якийсь такий. Так. Ну все, протестував, що мав. Все. Ну давайте ще один. У мене є пакет, які малесенькі такі. Целофанові в магазині. Вони наче дуже тонкі, ось такі, такого розміру, маленькі взагалі. От зараз їх протестуємо. Так. Ого, клас, дивіться, клас взагалі. Сімсот CPS. Пакет малий, 700, і ще пробуємо його розтягнути, грається тоненький, дуже, о, трошки розтягнув, розтягнув і в цьому місці протестуємо. Це рекорд. 1200 CPS. Розтягнуто. Добре. Записано. Пакетики. Його можна надути, дивіться. О, тобто він тримає повітря. От. Не знаю, через скільки воно вийде, але він досить щільний. Так. Ну все, а, ну і саме головне, це слюда з розбитого лічильника з БТ-10 чи з БТ-10А.
От, положимо її. І через нього ще попробуємо. Бачимо. CPS. Майже не пропускає альфу взагалі. Тобто той лічильник розбився, він був дуже фіговий. Він був сліпий до альфи повністю. Сліпий. Оце ми щойно довели. І тестуємо саме головне. Цим тестом я розвінчаю міф про те, що дозиметр торгової марки Екотест пошук МКС-07, його модель, що він добре чутливий до альфи. Це брехня. Тому всередині я його розбирав, зняв відео на YouTube-каналі Радіофобія, які там детектори всередині. Торгова марка Екотест – це львівський виробник, у Львові завод. Вони закупляли лічильники Гегера Мюллера в Росії, в рашистів. Називаються ці лічильники C9AM-1. На них написано на відео. На ютубі я зняв, показав розборку під пломбою цього дозиметра. Там стоять ці лічильники. І написано, зроблено в Росії. Росії. Так. І я розбив один такий лічильник. Як я це робив, є відео також на ютуб-каналі Радіофобія по тегу МКС-07. І тепер тестуємо, як ця слюда з цього лічильника добре пропускає альфу. Це саме головне ж. От, а виявилося, що ця слюда дуже погано альфу пропускає. Ну, зараз ми в цьому впевнимося. Дивіться. Беремо кусочок цієї слюди, ложимо шостий анод. Дивіться. CPS. Тобто, взагалі, майже не пропускає альфу. Взагалі. Та яке там? 25 CPS. Все. 25. Повністю гасить альфу. Ну, може, одну альфа-частинку в секунду пропускає максимум. Тепер дивіться, якщо я заберу ту сліду з того лічильника і SBT-10A мій відбірний. Бачили? Зразу. Ну, 2000 CPS. Я вже показував. Так, тобто ця слюда гасить альфу повністю. На 99,9% в цьому лічильнику. Дуже погана слюда, яка гасить альфу. Тому поганий цей лічильник. Він зовсім не чутливий до альфи. Ну, тобто, якщо туди попала одна альфа-частинка, то число на дисплеї дозиметра потрібно помножити в 10 тисяч разів. І це буде реально тоді рівень щільності потоку альфа-частинок. Тобто, він гасить повністю всю альфу. Жахливий лічильник, жахливий дозиметр. Ось такий. Продають таке фуфло в Львові. Гонять людям, впарюють. От, коли можна купити ось цей лічильник дешево. Ну, там, по ціні одного обіда. І користуватися. Ну, так. Так. Ну, все. Вже. Це вже друга частина. Я знімаю. Одну годину, 10 хвилин, досить. Все показав, тобто це фейк. Ну, тут чутливість до альфи ніяка в цьому дозиметрі пошуку МКС-07 в блоковій альфа проміненні. Він такий круглий, циліндричний. Там всередині лічильники 3 штуки C9AM1. Чутливість фігова. Найкраща чутливість у світі на 2023 рік от в цього лічильника SBT-10A, але протестованого на практиці відібрані там, де
чутливий, альфа-чутливий. Тут має 1970 CPS. На один нанот фіксує від китайського детектора диму HIS-07. От. І вже готові дозиметри. Ось такі кишенькові, малесенькі. От, зручні, класні. Ось так. Ну все. Всім до нових зустрічей. У кого будуть питання, звертайтесь. Контакти є в описі під цим відео. Якщо дивитесь на інших ресурсах це відео, то знайти нас можна в гуглі по тегу AtomScan. Пишете торгова марка AtomScan або наш сайт atomscan.com через тире дефіс. Ось тут. Ну все. Всім до нових зустрічей.